Все створюється для того, щоб людина забула, хто вона є. Звідки, де її коріння, яка її мова, яка її віра, які її традиції. Ось, і тому усвідомлення того, що ти, де б ти не був, взагалі-то добре було б, щоб ти залишався Кремлем. Щоб всередині тебе, твій Крим, твоя батьківщина, твої, знову ж таки, традиції, твоя ідентичність зберігалася всередині тебе. І для цього маємо робити те, що можемо робити, іноді навіть більше. Створити культурологічний контент, чи може бути, це може бути виставковий проєкт, який от зараз прямо в ці дні відбувається в стінах Кримського дому. Це і кіно, це і документальні стрічки, це і дослідження, і істориків наших, і не тільки. Це і видання книжок, і саме головне, як на мене, це освітня програма або уроки в середньоосвітній школі, а потім з продовженням цього в вищих. Абсолютно переконаний в тому, що якщо людина самого свого дитинства отримує інформацію і емоції, а це дуже важливо, інформація, яка власне, йде поруч з емоцією, або емоція, яка йде поруч з інформацією. Ну, тобто, подивився, тобі сподобався, да, там, якийсь доробок, не знаю, чи то вишивки, чи ковального мистецтва, чи кухні, чи іншого контента. Якщо він тебе захоплює на рівні емоцій, то ця інформація, ну, це підтверджено вже багатьма роками такої праці людей і митців, і засобів масової інформації вже багато років і по всьому світу. Саме така інформація в людині залишається назавжди. Так воно і є. Власне, моя Нашка привела мене до акторського факультету, який набирався, до акторського курсу, який набирався при Кримському училищі культури в 79-му році. Я якраз не вступив до університету Кримського. Зрізався на першому ж іспиті. Дякувати Всевишньому. І так вона потім запитала мене, чи не хочу я спробувати свої сили якраз до вступу на цей акторський факультет. Я не те, щоб там мріяв стати актором, а так серйозно ніколи цих думок у мене не було. Ось. Але я особливо зайнятися було нічим. І від батька отримав настанову вступити хоч куди-небудь. Вирішив спробувати, до свого подиву вступив. Да. Потім через 2 роки приїхала, повернулися вже і батьки мої з Узбекистану до Криму. Ось, і Анашка викладала на нашому курсі сценічну мову кримськотатарську, а потім створила кримськотатарську дитячу редакцію в Криму, в місті Сімферополі, при кримськотатарській редакції телебачення, кримського телебачення, і більше 20 років, власне, її очолювала і робила безліч телевізійних таких і лялькових казок, от, і з дітьми дуже багато працювала. Сьогодні можна сказати, що дуже великий відсоток тих кримськотатарських і співаків, і взагалі людей, які працюють або на території творчості, або мають відношення до творчості, це люди, які в той або інший час, вони якраз, скажімо так, проходили співпрацю з моєю мамою. Вона не працювала актрисою, і, власне, першу свою роль так в кіно зіграла у мене в стрічці «Хейтерма». Це була епізодична, але дуже важлива для мене роль. І деякі епізоди навіть «Хейтерми» створені по її спогадах і по спогадах мого батька, в тому числі. Звичайно, вона для мене і приклад професійності, і відношення до професії, і до життя, і до людей, і
На жаль, її вже немає, а я сподіваюся, що їй не буде соромно там, за мене тут. Ну, з Києвом у мене багато чого пов'язано. Перший раз я так надовго сюди приїхав, це був 94-й рік. Я вступив до Київського вищу театрального на ім'я Карпенка-Карова, на театральне відділення. Ну, в житті кожної людини, і в тому числі людини, яка займається творчістю, постає одного разу питання, що далі, куди далі рухатись. І так сталося, що в 2004 році це питання надзвичайно сильно переді мною встало, тому що відчувалося, що я не знаю, не бачу свого шляху далі, от зараз в тому, ну скажімо, в тій творчій атмосфері, яка, на жаль, склалася тоді. У 2004 році дві знімальні кіногрупи приїхали до Криму знімати в одному випадку художній фільм, в іншому випадку музичний фільм до Нового року. Ось, і їм потрібна була якраз допомога і творча, і організаційна в Криму. Ми включилися, до нас звернулися, до нас, я маю на увазі, мого друга Шевкета Сідаметова, на той час головного художника кримсько-татарського академічного музично-драматичного театру, і до мене. Ми допомогли, приймали участь активно в зйомках цих стрічок, а потім нас запросили обидвох до Києва. Ну, можливо, ми захочемо залишитися тут. Мабуть, наша робота, співпраця сподобалась нашим новим друзям. Так і сталося. І якраз це наклалося на бажання щось змінити в своєму житті, в тому числі професійному. Ми приїхали до Києва. Ось, і зараз вже можна сказати, що от з 2004 року я майже 20 років перебуваю в Києві постійно. В 2014-му актуалізувалося це питання. Питання власної ідентичності, питання спроможності держави, твоєї особистої, запобігати будь-якої спробі будь-ким нав'язувати тобі твій порядок денний. Ось, а те, що стосується анексії і окупації Криму, ну, це і те, що зараз відбувається, да, з постійним порушенням прав людей, переважно більшістю кримських татар, які мешкають на тимчасово окупованій території, це вкотре вже є підтвердженням того, що кримські татари чітко усвідомлюють, з ким вони мають справу. Тому що, ну, Російська Федерація в тому обличчі Путіна, да, і в тому наративі, в якому зараз вона існує, нічого спільного з правами людей, з демократією, з повагою до міжнародного права немає. Коли в 2014 році, в лютому місяці, знаходився в місті Сімферополі, на власні очі бачив окупацію Криму, цілком стало зрозуміло, що ти маєш бути сильним. Ти, я маю на увазі, ти, твоя держава, твоя армія, твої традиції, твої інституції. І знову ж таки повертаємось до культурних інституцій, культурної дипломатії, тому що абсолютно переконаний в тому, що якщо людина добре освічена, якщо в людині переважною більшістю панують гуманістичні, да, цінності, то вона навряд чи буде брати палку і бити іншу людину по голові тільки за те, що в неї є інша думка. Тим більше, що ця інша думка, вона не перекреслює твою думку, да? Ну і тим більше не зневажає її, і тим більше не намагається її взагалі знищити, а разом з твоїми цінностями знищити тебе, твою родину, твоїх близьких, твою вулицю, врешті-решт твою державу. Тому можу сказати, що у 2014 році, ну, всередині мене, ну, актуалізувалося, скажімо так, можливо, ці наративи, ці питання, та, ну, проблематика, яка постійно існувала і існує на зараз всередині кримськотатарського народу, і переконаний не тільки всередині нашого народу, тому що питання освіченості своїх громадян – це взагалі питання
майбутнього для кожної громади, для кожної держави. Я не можу друкувати, я не можу шити, я не можу бути кравцем, я не можу бути керамістом. Ну, можливо, і можу, але жодного разу не виходило. Повар з мене теж такий собі. Ось, ну, мені іноді здається, що можу знімати кіно, можу грати в театрі, можу говорити про те, що як необхідно мати кожному народові, кожній людині свій величезний фундамент культурологічний. Кожен може щось зробити. А якщо не можеш нічого, ну, створити матеріального, да, як, яке може стати частиною пам'яті, рефлексії, то хоча б не мовчи. А не мовчати про те, що Крим анексований, не мовчати про те, що знищується або присвоюються масиви, да, кримсько-татарської культури, які вивозяться там до Москви, до Петербургу. Як само, так само, як і колись, декілька століть тому. Тому що абсолютно більшість знайдених матеріалів, артефактів в Криму вивозились до Ермітажу або до Москви. Ось, і якщо ти хочеш побачити там автентичні, да, там, вироби або предмети мистецтва кримськотатарських майстрів, то треба їхати от туди. І це ж навмисно робилося. Да? У людей відбирають їх коріння, відбирають знання про те, що не сьогодні кримські татари з'явилися на цьому світі, не сьогодні вони почали робити щось, що потім, з чого потім складається скарбниця там української, да, от, величезної культури. А що цьому є, передувала, ну, велика-велика традиція, багатовікова. Як мінімум половина спеціалістів, які долучені до проєкту YOL, вони мешкають саме на території тимчасово окупованого Криму. І от якраз це ще раз підтвердження того, що от культурологічний інструментарій, він може бути, і переважною більшістю, він міцніше за будь-який інший зв'язок. Він нібито такий, ну, складається з повітря, да, і, власне, із доробку, але цей доробок, він робиться на окупованій території. І він приїжджає сюди як свідчення того, що і ми пам'ятаємо про наших співвітчизників, які знаходяться зараз там. І вони пам'ятають про нас. І оцей спільний проєкт такий, це, як на мене, ну, інструментарій, який не тільки демонструє так візуально, да, і тактильно спільний доробок, він створює ще величезну емоційну таку атмосферу, всередині якої ти відчуваєш, що Крим – це Україна. Якщо ви хочете дізнатися про себе, хто ви, звідки, чи маєте стосунок до Криму, а я переконаний, що маєте, тому що цей півострів так багато приймав в себе і народжував від себе культурного, культурологічного доробку, що ви точно знайдете якийсь зв'язок, якщо не конкретно в самому собі, то точно серед ваших знайомих або родичів. Приїжджайте в Крим. Ви побачите, що Крим – це Всесвіт.